Працівники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру у державній зраді одному з керівників 501-ї окремої бригади морських піхотинців Збройних сил України, через якого 277 військових цього батальйону опинились в полоні. Слідство встановило, що начальник речової служби тилу цієї бригади зрадив присягу та перейшов на бік російської армії. Він вступив у змову з росіянами та фактично умовив командира здатися. Користуючись важкою ситуацією, в якій опинилися сили оборони у Маріуполі, зрадник спонукав командира припинити оборонні дії, здати зброю та особовий склад. 277 військовослужбовцям бригади був відданий наказ на передислокацію, а насправді їх переправили до ДНР. ДБР ухвалило рішення щодо закриття проваджень відносно 277 військовослужбовців 501-ї окремої бригади морських піхотинців Збройних сил України. За словами Ольги Чеканової, начальнику речової служби тилу 501-ї бригади морських піхотинців повідомлено про підозру у державній зраді. Санкція статті передбачає довічне ув'язнення.